Вітаю, шановні, ви на каналі Добро.ua і ми продовжуємо. Дивіться солов'їною і все буде Україна. Бажаю усім приємного перегляду. І одразу вам хочу показати, ось я трішечки змінив інтер'єр у нашій виручай кімнаті. В таких кольорах у нас буде в такому стилі. Так, зачекай, Дік, трішечки, ми з тобою ще поговоримо. Так, тут у мене вже недостатньо навіть місця, щоб зібрати. У нас максимально мандрагори. Ну тут я ось ще поставив. Вартових, типу, у нас будуть охороняти сюди вхід, тому що я тут теж влаштував невеличкий ремонт. Тут у нас така статуя буде стояти величенька. Тут я ось його поставив. Зробив трошечки, щоб було гарніше. Так, далі. Тут у нас стоять столи для нарізки. Щось у нас там буде. Тут ще один шкаф стоїть. І тут у нас вариться зілля. Тут буде зілля. Тут у нас також росте мандрагора. Її у нас вже багато. І тут ткацький верстат. Ну, можна буде тоді ще щось додати. Ага, на стіну я ось повішав. Тут якісь правила там. Не літати в кімнаті. Там ще якісь правила. Ну, ось так. Ну, мені подобається, як тут все виглядає. Сподіваюся, вам також подобається. І ще хочу вам показати. Я зловив нових істот. Зараз я вам покажу, хто у нас там є. Так, керувати звірюками. Отже, єдинорога я спіймав з нового. Так, це в нас тут є гіпогриф. Так, я правильно? Гіпогриф називається ж. Це в нас чорний гіпогриф. У нас ще є білий, на ньому ми будемо літати. А цей нам дали, ну, можна сказати, в нагороду за виконання попереднього епізоду. Ви пам'ятаєте, якщо дивилися? Так, що тут ще показати вам? Ага, ну там ще є звірюшки, яких я спіймав. Ось таку я звірюшку спіймав. Але ми можемо випускати лише 4 види. Бачите, все, ми ще якийсь вид не можемо випустити. Хіба що... Так, у нас раз, два... Ну так, в принципі, ми не можемо. Нам потім потрібно буде ходити в ось той магазинчик і, можливо, щось там придбати, і нам дадуть змогу ще кілька видів істот випустити. Ну, бачите, ось тут ще у нас білий гіпогриф, на ньому ми будемо літати. Ну, на цьому все. Тепер ходімо на завдання якесь. На сюжетне завдання підемо. Це все, що я хотів вам показати. А тепер на завдання. Ага, у нас ще ось таке завдання є. Взаємини. Ну це, здається, перше завдання. В нас раніше таких завдань, здається, не було. Ось можемо поглянути. Так, у нас таких завдань ще не було. Угу. Але зараз ми йдемо на сюжетне завдання. Там якісь заняття з астрономії. Я астрономію люблю. Так, давайте ми десь сюди перемістимось. А, блін, ми забули поговорити з Діком. Він щось там хотів, ну гаразд, ми потім вже з ним поговоримо. Galleons and a historian's uniform. It was brilliant solving those old treasure maps. Що це ти тут витворяєш? Там ще якесь завдання. Ну раз, пішли. Побічних завдань ще дуже багато, але ми зараз поки що будемо сюжетне проходити. Ой-ой-ой, гра трішечки підвисає.
Ну, дуже кепсько з оптимізацією в цієї гри. I suppose it's nice that Poppy is befriending humans for a change. Ой-ой-ой, та не приглючуйте так. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Так, все, розпочинаємо заняття. Ну, звісно ж, заняття у нас вночі. Revelio. Так, стоп, чи це не вночі потрібно було? Угу. And your reading is The Dragon. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. Ladies, Professor Shah. astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. Що, будемо на зорі дивитися? Still don't have your own? You can't be the new student forever, you know. You can share with Mr. Takar. Що, I серйозно? can adjust that for you. No, Будемо no, дивитися you на зорі? need to focus on your own. Ану, ану. Фокусуйтесь, нічого собі, будемо на зорі дивитися. Угу. Now, I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? But, Professor, it's freezing out. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Is that clear? Dismissed. Hello. I don't believe we've met officially. I'm Amit. I'm something of an astronomy buff. Hello, Amit. It's nice to meet you. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of term. Так, ну, дякую. That's very kind of you, Amit. Are you sure you won't need it? I'm certain. It's my old one. I finally got my hands on the new Celestia Contemplor. You've heard of it, I assume? I mean, of course you have. It's only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin-cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, thank you, Amit. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards, and bring the telescope. There's something I want to talk to you about. Так, нам потрібно взяти телескоп. Поглянемо. Tried to put off my stargazing as long as I could. Так, а тут нічого більше немає. Давайте ми How am I поглянемо. supposed to find Sirius when my hands are too cold to use a telescope? Та ні, начебто нічого такого. Тут немає. Беремо телескоп. This was his old telescope. Looks practically brand new. Так, і тепер ходімо з ним поговоримо. A pristine night for stargazing. Revelio. Wasted. Що він там від нас хоче.
The perfect night for... I have the telescope. It's nicer than I had expected. I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunoscope. But there is, something else. Yes? What is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. Ah, I had a feeling there would be a catch to that telescope. No. I certainly wasn't trying to bribe you or anything. But, are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise. Ну, я, в принципі, розумію, як користуватися телескопом. Oh, no need to convince me. Let's get going. Brilliant. You won't regret it. Shall we? Так, щось довго завантажується. Як же ж погано оптимізована ця гра. Це просто капець якийсь. Ну давай, йди. Ну пішли швидко, чи що? Ой. Випадково натиснув. The tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing. It is nice having a fellow stargazer to explore with. Happy to be here. It is good to leave the classroom now and then. It's not that creepy out here at night, is it? The Gobstones Club are cowards. Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? If you're sure. Так, нам сюди. Десь має бути астрономічний стіл. Rebellion. A little foreboding. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Oh, of course. It's just not as tidy as I expected. Так, і куди нам далі? Чого ми сюди прийшли? Ага, нам сюди. Rebellion. Паутиня. Давненько тут ніхто не був. Incendio. More cobwebs. You don't think any spiders might be lurking about? Oh, no. Not this close to the school, Emmett. Look, there's the table. I Так. think you should do the honors. Go on, try it out. Зараз поглянемо, що нам потрібно буде робити. The constellation should appear near the center of your view. Угу. Так, масштаб. Ага, зменшуємо. As soon as you've lined up the telescope, we will be able to fill out our star chart. О, вийшло. Ліра. I was right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Thank you, Emmett. I look forward to reading them. And I look forward to writing them. This is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. And if I have ever seen one, it's you. Oh, and about my old telescope, don't bother returning it. You should keep it. That's quite generous. Thank you. You are welcome. It has goblin-cut glass and a gobbledygook inscription. I'm practically fluent in gobbledygook, you know. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. Ну, бувай.
Чудово. Так, давайте ми поглянемо. Так, випробування. Дослідження. Так, астрономічні столи. Так, скільки їх загалом там буде? Так, 5. Тут ще може бути 5 чи 10 і там. Ну, багатенько цих столів. Угу. І в нагороду нам просто будуть давати одяг. Так, тут можемо нагороду отримати. І ось тут. Так, і тут осередок магії ще зібрати 10. Так. Ну, зрозуміло, і там ще якесь заблоковане випробування, але зараз... Ага, давайте зараз ми сходимо в магазин, поглянемо, що ми можемо придбати для наших звірів. Нам сюди потрібно. Так, давайте ми туди сходимо. Перемістимося. Hogsmeade, here I come. I have learned of a wizard who is being harassed by Hallow. He may be able to provide the evidence we need to take Hallow down. We should speak with him together. Meet me at his home. Угу. Лист нам прийшов. I assume you have news regarding the goblin you mentioned. Why don't we meet at the map chamber to discuss that and our next steps? Так, обов'язково, потім зустрінемося. Так, а ну, друзі, зачекайте хвилиночку. Так, продовжуємо. О, давайте ми поглянемо, там нам таланти є нові. Що ми прокачаємо? Ключові, можливо? Поглянемо. А ну давайте темні мистецтва, можливо краще тут. При перемозі над ворогами відновлюється здоров'я. А ну так, я хотів, здається, давайте поглянемо тут. Угу. О, ось це непогано, давайте ми ось цей навик візьмемо. Так, все. Тепер ходімо в магазинчик, поглянемо, що ми можемо там придбати. Revelio. Hello. Mind you don't turn quick. If you're stuck with a Derrick feather, it doesn't half hurt. Нам би ще таку істоту спіймати. Ну тут, звісно, ми нікого не можемо в неї спіймати. А можливо, можемо купити? О. Hello. Welcome to Brood and Peck. I'm Ellie Peck. And before you ask, I'm out of a Braxton hair. The lot of it was bought up by a trader in Ottery St. Catchpole. Made me take it in person, they did. No care that I had to shut the shop. Apparently had a bad experience with someone shipping them hair from a wampus cat. Must have been someone from America, no doubt, because we don't even have them here. Anyway, what are you here for? Mooncar fur? Derrickle feathers? Always have trouble collecting them myself as the bird keeps disappearing. Cheeky thing. Used to carry them in the shop, Derrickles. But people kept asking for their money back when they'd get home and the blasted things would be nowhere in sight. Так, а чому ці істоти називаються дироколами? I can imagine that would be rather frustrating. There's worse. Trust me. Most of the suppliers of whooper feathers may as well be living in St. Mungo's. Not surprising, I suppose, the cry in those things. Oh, but such marvellous feathers. Almost worth going mad for. Sounds like stocking your shelves comes with some hazards. Truer words never spoken. Used to carry beasts themselves. Good business it was, but add it up to here with parents' grump. Not my fault if the little ones caught a flea of an easel. Ooh, you should have heard them. No, best with byproducts. And I do like to make sure the beasts are safe and well cared for. Couldn't guarantee that with some of these prospective owners. Now, why don't you have a good look around? Stocks change all the time, and not just because they disappear. Always best to pop in whenever you can to get things before they run out. Which they used to literally do. Чого ти хрюкаєш?
Thank you, I will. Take all the time you need. And thank you for stopping by. A treat to have you here. Так, зараз поглянемо, що ми можемо придбати. What do you have for sale? Now, what sorts of beast byproducts might you be looking to acquire? Ага, можемо придбати тут інгредієнти. Перо дирокола. Ну, я думаю, тут все дорого коштує, тому ми краще... О, волосся єдинорога взагалі дорого коштує. 700. Ага, і перо гіпогрифа також дорого коштує. Ми можемо і продати. Ну, давайте одну звірюшку I don't продамо. mind selling things for certain clients. Чи може You know ще where to когось. find me. Ну, а давайте, мабуть, по одному залишимо. А решту продамо. Давайте ось цього продамо. Тут, бачите, ось я ще зловив таку жабу, велетенська пурпурова жаба. Давайте. Або нехай може будуть. Грошенят у нас багатенько. I'll not mind seeing you here again. Consider yourself welcome. Ну то все, ми тут можемо або Rebellion. продати їх звірят, або якісь інгредієнти придбати. Це, здається, я вже забрав останню сторіночку керівництва в цьому регіоні. Зараз навіть поглянемо. Так, карта. Так, 55 сторіночок ми зібрали. Тут ще є одна статуетка Демімаски. Ага, я хотів звільнити інвентар, у нас, бачите, недостатньо місця. Ого, скільки в нас окулярів, це потрібно все продати. Так, у нас є тут маска. О, нехай буде. І ось така маска є. Ну, непогано, нехай буде. І тут щось продамо. Ага, тут ми можемо щось краще одягнути. Звісно ж, одягаємо. І давайте, мабуть, сходимо, продамо одежу. В якийсь магазинчик сходимо. Давайте поглянемо. А давайте, знаєте, в який ми магазинчик? Давайте ми ось сюди сходимо. Поглянемо, що там. Так, можемо ще завдання побічне взяти, або давайте в магазин одягу збігаємо. Може щось краще придбаємо. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Ой, приглючує ця гра. Мені це не подобається. Before you ask, I'm all out of the new socks, so if your feet are smelly, you'll have to work it out for yourself. Так, давайте, мабуть, спершу ми усе зайве продамо. А там вже будемо ще... Ой! Так, це хороші окуляри, я не буду їх продавати. Багато у нас тут вже зібралося одежі. Стільки непотрібу у нас. Так, ну цю маску... Ого, тут 80 у цієї маски. Угу. Залишимо, звісно, її. Ого, у нас вже 10700. Багато грошенят, я багатий. Так, гаразд, давайте ми вже щось придбаємо. Тут окуляри 67. Тут 75. Ми не будемо купувати окуляри. Що, нічого хорошого немає у тебе? Шкода. Так, 77. Ого, шарф 93. Купуємо. You won't be disappointed. That's a Gladrax promise. І це навіть недорого коштує. Дивно.
85. 90. Так, а ну давайте ми одягнемо. I suspect you have a sharp eye for facts. У порядку йдемо. Так, 85. Круто, круто. Тут 80. Ага, 90. Нехай буде. А усе решту можна буде продати. Йдемо далі. Так, давайте. О! Ще можемо поглянути. Ну я, мабуть, залишу ось цю маску. Так, залишу я ось цю маску. Так, далі. Шарф. 72-93. Чудово. Тут у нас нічого кращого. І тут 77. Тепер давайте поглянемо. Тут, мабуть, зробимо... Ні, це ні. Ось так. І якийсь прикид змінимо. Що ми можемо тут обрати? Щось новеньке, в чому ми ще не ходили. Що, можливо, ось так? Ні, ну це не клоун якийсь. Ну, ось це так непогано виглядає. Можливо, ще плащ якийсь накинути їй все-таки. Зараз поглянемо, що тут ще є. Можливо, ось так. Так, нехай буде. Все. Ходімо далі. Be sure to stop by whenever you're about. Поглянемо по I've heard that завданням. our dear... Щось ми бігаємо по магазинах, вже багато часу потратили. Так, о, ось ще таке завдання появилося. Взаємини. Ну, давайте на це завдання сходимо. Так, нам десь сюди. Resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Давайте Anything to do with the поговоримо з dark art should be Себастьяном. avoided. It's too risky. Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. I can't agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. Та що ви тут I won't give говорите? up. What were you and Ominous speaking about? О, He's being ridiculous. Apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. Ну, мене взагалі цікавлять. The dark arts do pique my interest. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. У нас канал Добро.ua, тому ми темні мистецтва можемо зробити з них добрі мистецтва. I'd like to know more about it, if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this between us. Ominous learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? Ні, не знаю я такого закляття. Що за закляття? What does the Cruciatus curse do? It's known as the torture curse. Crucio. It inflicts intense, excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. How horrible. Poor Ominous, he was only a child. He shouldn't blame himself.
After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. Добре, буду чекати I'll новини від make тебе. Ominous understand. He'll change his mind. На цьому все. Завдання завершилось. О, ну давайте. Там, хто там розмовляв? А, це ти розмовляв. Так. Глянемо на завдання. Втрачена дитина. Взагалі, ми зібрали вже достатньо ось цих хитромудрих ключів. Ми можемо вже віднести жетони. Ну, давайте. Повернемося до нашого факультету. Поглянемо, що буде в тій скрині, якщо ми вставимо всі жетони. Що ж там може бути? Оце дуже цікаво. Так, це потрібно щоразу натискати. Могла б одразу всі вставити. Давай швидше. І навіщо аж стільки жетонів? Це взагалі міг кожен учень зібрати по одному жетону. Так було б справедливо. І... що ж там буде? Ну що там буде? Ну і... Well, look at that. Thanks goes to the former headmistress, Eupraxia Mole. Якась там шкільна форма Грифіндора. Давайте ми на неї поглянемо. Так. Це не те, це те, що на нас одягнено. А де та шкільна форма? Щось я не розумію. Десь вона має бути. А де? А де ж вона? І де та форма? Як мені на неї поглянути? І заради того було потрібно ходити, збирати ті ключі? Могли б дати не лише одяг, ну реально, могли б дати щось потужне, якесь заклинання в нагороду чи що. У нас і так одягу багато. Я не знаю, коротше, де те вбрання. Ну, гаразд. Ага. Зараз нам потрібно з Нелі поговорити. Але давайте поглянемо, може ще якісь завдання там будуть. То все-таки це ще завдання ми не завершили, нам потрібно поговорити з цією Неллю. Так, сюди. Ну давайте поглянемо. Чим завершиться це завдання? Може все-таки щось потужне нам ще дадуть. Так, бігом, бігом. Можливо, варто було взяти швидке переміщення. Ну вже побіжимо. Тут ще недалеко. Тут ми навіть можемо полетіти.
Гра непогана. Мені подобається, але найбільше мені не подобається, що вона погано оптимізована. Ну це дуже погано. Дуже. Ось вона вже там стоїть. Нарешті. Were you able to follow one of the Daedalian keys? І що? Hello, Nelly. Actually, I've found all of the keys and opened my house chest. Oh, wonderful. What did you find? I found a rather interesting costume. Brilliant. Whew. Well, thank you for solving that mystery for me. I always wondered what those keys would lead to. Ну, я такий той костюм не побачив. Де він? Якось дивно. Дали нам той костюм, а немає його. Сільське вбрання, це не те. Ну, гаразд. Давайте поглянемо ще на завдання. Втрачена дитина. Так, тут нам золото дадуть. А давайте ми сходимо ось на це завдання побічне. У нас вже рівень наш дозволяє ходити на це завдання. Тут ще гнізда. Так, пурпурова жаба. О! Це якась, мабуть, чарівна істота. Ми там ще не бували. Такої істоти я ще не маю. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Ой, не приглючуй. Ох ти ж, йолки-палки. Нарешті. Текстури ще не завантажилися. I found a dirical den near one of the hamlets. Make some galleons off that little find. Ой-ой-ой-ой-ой. Нам щось там шукати потрібно. Печеру знайти. The cave must be somewhere in this maze. I wonder what else is in here. І звісно ж там павуки будуть. А, я не в той бік йду. Нам сюди. Тут ще є лігво павуків. Ай-яй-яй! Щось саме гра приглючує. Могли б краще цю гру оптимізувати. А ну тікай від мене. Так, ходімо далі. Ого! Величезний павук. Закопайте голову павука у землю. Ха, а як його голову закопати? Не знаю я навіть. А ну тікай від мене. Не люблю я павуків. Як його можна голову закопати в землю? Ці маленькі павуки задовбали. Ти зараз невчасно. Найшов, коли мені писати. Я тут з павуками б'юся. Так, є.
Ходімо далі. Ой, тут знову багато павуків. Так, нам сюди. Там хто такий? Ну ми точно йдемо в якесь лігво. This could be the acromantula cave Mr. Adley mentioned. Incendio! Переможіть втікача. Так, з ким ми будемо битися зараз? Ого! Який ти моторошний. So this is the infamous absconder. На тобі. Ого, ого, ого. А як його голову в землю закопати? Я не розумію. Ой-ой-ой-ой, чекайте від мене. На тобі. У нас це дуельне завдання точно не вийде, бо я не розумію, як можна його голову закопати в землю. Так, де ти там? Ой! Ой, ой! Так, давайте, мабуть, зілля якесь вип'ємо. Так. Ну, спробуємо все зілля. Ой! Випив, називається зілля. Ох. So this is the infamous absconder. Так, добре, що ми звідси розпочинаємо. Ай! Куди ти кинула? Йолки-палки. А ну чекай від мене. Ай-яй! Фух, це було небезпечно. Так, п'ємо якесь зілля. Давайте ось це. Ось так тобі. Капуста. Допомагай. Так, потім ось це. Так, і візьмемо мандрагору. Ой, там здоров'я мало. Ось так тобі. Так, вип'ємо ще зілля. О! Є, закопали в землю. Дупа його стерчить лише. Тепер зрозуміло, як його в землю закопувати. Та відчепися від мене. На тобі. Ще раз в землю закопали. Ну це мені подобається. Now that's taken care of. I need to find the heirloom for Milo's daughter. Ну це мені дуже сподобалося. Cursed fiends. Я б ще з таким павуком побився. Так, знайдіть сімейну реліквію. Там щось є. Давайте ми тут все знищимо. Яйця ці знищимо. I need to bring this heirloom back to Mr. Adley. Так, давайте повернемо сімейну реліквію.
Так, нам сюди. Wonder who lives here. Так, нам сюди. Ah, you look none the worse for wear. I take it you decided against entering the absconder's cave then. Mr. Radley, I retrieved the heirloom pocket watch from Milo's body. Merlin's beard! How did you? Actually, I don't want to know. I don't want to think about that acromantula ever again. Thank you. Thank you very much. Ну, нагороду за таке завдання точно варто отримати. This is quite difficult to retrieve. Shouldn't I get a reward for my trouble? Aye, of course I'm happy to pay you. I can't afford much. I've promised to pay for all the supplies Milo's daughter will need to attend Hogwarts one day. Ну що ж з тобою вдієш? Ну, гаразд. In that case, all right. Here's the heirloom watch. Oh, thank you. I know that Milo's daughter will be glad to have this. Так, що What do ти you have to продаєш? sell? Milo can rest in peace now that his wishes have been fulfilled and his daughter has something to remember him by. Давайте ми цей плащ придбаємо. Oh, you'll like that. I'm sure of it. А тут Never можемо mind replenishing my stocks. Pleasure doing продати. business with you. Гаразд. Решту потім продам. Thank you for stopping by. I appreciate your business. Так, давайте ми ще, знаєте, повернемося. З нами хотів ж Дік поговорити. Зараз поглянемо, що він хотів. Так, де він там? Зберемо мандрагору. Так, листя мальви. Так, зараз, Дік, іду я до тебе. Ну, що ти там хочеш? Hello, Deke. Professor Weasley said you wanted to tell me more about the loom. Ah, hello. Yes, about that. Deke has had a thought. He... Так, що там відбувається? Що це таке? Ще якась кімната появилася. Ого. Що там таке? Цікаво, цікаво. Seems the room thinks you need more space for your beasts. As Deke was saying, he's had a thought. Now, Deke knows how you can test the item of clothing that you enhanced in the enchanted loom. And perhaps help an old friend in the process. What do you mean? A house elf named Tobbs works for his master retrieving leech juice in a cave near Hogwarts. Tobbs' master doesn't let him leave the cave, and Deke knows the cave is infested with spiders. That sounds awful. It is. Deke hasn't heard from his friend for a while now. As the item you wove in the loom has an enchantment that might be useful, Deke thought you could test it whilst checking on Tobbs. I understand. Leave it to me, Deke. I'll find Tobbs for you. Oh, thank you. Please let Deke know what you learn about Deke's old friend. Ну, як ми можемо Діку не допомогти, знайдемо його давнього друга. Так, а що там за кімната, це ми вже, я думаю, дізнаємося в наступному епізоді. Буде для вас така інтрига, та й мені самому цікаво, але зробимо це в наступному епізоді. Дякую, що дивилися з Соломіїною. До зустрічі!